Путіну подобається ядерний шантаж світу, тоді має сподобатися і зіткнення так званої Другої армії світу зі справжньою армією усього світу. І зараз йдеться про війська НАТО. На Заході вже прямо вказують кремлівському фюреру, чим можуть завершитися його необачні погрози. Про ситуацію довкола Запорізької АЕС, про геноцид українців, до якого закликають російські псевдодипломати, про досконалу роботу української ППО над Дніпром і про звірячий обстріл житлових районів Вознесенська. І наостанок про парад російських танків, який так хотіли у Кремлі, який все ж таки відбувся просто на Хрещатику, але з невеликим нюансом. Дивіться хроніку подій 177-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Якщо Росія готова вчинити теракт на Запорізькій АЕС, вона має бути готова і до вступу у війну з НАТО. Голова оборонного комітету британського парламенту Тобіас Елвуд заявив, що будь-яке навмисне пошкодження та радіаційний витік з українського ядерного реактора буде розцінено як порушення статті 5 договору Альянсу про колективну безпеку учасників. Такої самої думки і у США. Конгресмен Адам Кінзінгер прокоментував допис британського колеги і зауважив, що радіаційне забруднення вб'є людей у країнах НАТО, тож 5-та стаття буде застосована автоматично. Росія натомість уже начебто обіцяє допустити експертів МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію, але через своїх ручних дипломатів ретранслює справжні завдання щодо України. Представник Російської Федерації при міжнародних організаціях у Відні Міхаїл Ульянов оприлюднив допис, де заявив, цитата, «Жодного милосердя українському населенню». Так прокоментував подяку Зеленського американським партнерам за надану військову допомогу. Після хвилі обурення і вимог вислати так званого дипломата з недружньої Росії Австрії, Ульянов поспіхом видалив допис і почав пояснювати, буцімто його неправильно зрозуміли. Але скріншоти з соцмереж, як і рукописи, не горять. Посол Росії Михайло Ульянов закликає ліквідувати українську націю. Цю мову геноциду не можна терпіти. Ми закликаємо всю дипломатичну спільноту у Відні бойкотувати Ульянова, а країну, де він перебуває, Австрію, оголосити його персоною нон-грата. Російський посол в Австрії Михайло Ульянов заявляє про необхідність остаточного вирішення українського питання і закликає до геноциду. У Європі знов чути голоси «не всі росіяни, як Путін, і, може, дамо Північному потоку-2 попрацювати». Час зрозуміти – Росія – фашистська вертикаль з мільйонів людей. І частину цієї вертикалі, яка наважилася стати загарбником, потрібно знищувати. За минулу добу ЗСУ ліквідували ще 200 окупантів, утилізували ще 8 російських танків, 17 бойових броньованих машин, 3 одиниці спецтехніки та 7 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 8 ворожих безпілотників. А вже у суботу силам української ППО вдалося знищити 4 російські калібри, якими ворог цілив по Дніпру. Головнокомандувач Валерій Залужний наголосив, українські оборонці неба використали лише 4 ракети з комплексу С-300. А в оперативному командуванні «Південь» розповіли про спецтехніку, яку вчора вдалося знищити на Запоріжжі. Це радіолокаційний комплекс розвідки та контролю стрільби «Зоопарк-1». Разом із ним згоріла і бронетехніка окупантів. Це капсула, батарея одночасно вистрілює цей залп. Я кайфую від команди 333. А на Луганщині, в селищі Лютикове, Сили оборони України знищили ремонтну базу ворога. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ повідомляють, на смітник пішло до 100 одиниць техніки та зо півсотні окупантів. А
Але у відповідь на обстріли військових об'єктів країна-ворог незмінно цілить у цивільних. На Миколаївщині у Вознесенську обстріляли житлову п'ятиповерхівку та приватні будинки. За попередньою інформацією від прокуратури, 12 людей поранені, серед них 3 дітей. В обласній військовій адміністрації кажуть, усі у тяжкому стані. Одна дівчинка втратила око. Містян закликали залишатися вдома через ризик повторних атак. Прошу знаходитися в безпечному місці, по можливості не пересуватися містом і дотримуйтесь, будь ласка, правил безпеки. Бережіть себе. Ворог продовжує наступальні дії в напрямку Бахмута. Хоче поліпшити тактичне становище, застосовує авіацію, танки та артилерію різного типу. Окупанти незмінно отримують гідну відсіч, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Щоб врятуватися від російської навали, з Бахмута виїжджають люди. Хтось їде родинами, хтось відправляє дітей та літніх родичів. Обстреливают, света нет. Просто по районам. Есть, где вообще ни света, ни воды уже по 2-3 недели нет. Есть, где есть свет, где нет. Отправляем ребенка, вот, чтобы ему учиться дальше. Потому что здесь перспектива, хотя все равно везде онлайн. Ну, думаем о нем, сами останемся здесь. Мы отправляем бабушку и ребенка. Спасаем людей, эвакуируем бесплатно. Каждый день с первого дня войны начинали с Харькова, потом Лисичанск, попали под обстрел неоднократно. Потом трассу закрыли, стали вывозить Бахмут. Война движется. Где война, оттуда и вывозим. А на вокзалі Покровська, що на Донеччині, вивезені подалі від війни, вже готуються до дороги у безпечніші області. І хоча вдома чекає все, що було збудовано і створено під час мирного життя, бажання залишитися живим переважує бажання залишитися. Ну, ракеты прилетали к нам в город, все как положено. Хочется домой, но все равно, хоть не Ая-69, но как-то хочется уехать подальше от этого бардака. Да, ну, пока как бы сложностей почти никаких нету, ну, кроме как того, что моральное напряжение это все занимает, и уезжаешь со своего родного города, со своего родного места, там, где ты родился, вырос, и, ну, ребята, все остается, все, что у тебя есть, все остается там. Москва марила блискавичною перемогою. Ще на початку вторгнення українські військові знаходили і парадні однострої, і дізнавалися про російські плани за тиждень-два влаштувати переможний парад на Хрещатику. І справді, російські танки тепер опинилися на головній вулиці країни. Але, як кажуть, є один нюанс. У середмісті столиці влаштували вуличну експозицію зі знищеною технікою окупантів. Подекуди вже заіржавіла і згоріла броня, тепер не лякає, але нагадує, що ані на передовій, ані в начебто мирному Києві не може бути відчуття безпеки, допоки всі російські загарбники за допомогою наших захисників не будуть розбиті та знищені. Пощастило, що у нас такі збройні сили, що зберегли від цього страхіття. Є гордість за нашу країну, за наше ЗСУ, ну і сум, так, бо я особисто не думав, що в 22-му році щось таке може відбуватися на території Європи. Вони обіцяли зробити в Києві парад. Я так розумію, це їх парад в Києві. Олексій Пасак, 5 канал.